О третій ночі намагалися підпалити і Печерський районний суд міста Києва. Пожежу вчасно ліквідували працівники міліції, які там чергували. Щодо цього випадку також порушено кримінальне провадження. Невідомо кинули три пляшки з легкозимистою речовиною на двері Печерського районного суду по вулиці Крещатик, 42А. В приміщенні Печерського суду завжди носять службу працівники Грифону. І якщо б вони не побачили, що хтось кинув пляшки у двері, то, можливо, були б якісь наслідки. Завдяки тому, що вони несли там службу, побачили це, вони ліквідували пожежу.